Вітаю, друзі! Це великий огляд асортименту посуду в гіпермаркеті «Метро». Керамічна обідня тарілка. Діаметр 26 см. В гарному дизайні. Є двох кольорів – блакитна та жовта. Ціна такої тарілки – 140 гривень. І відповідно в «Метро» діють знижки на опт. Якщо ви візьмете 4 штуки, то така тарілка буде по 125 гривень. В цьому цікавому дизайні є багато різноманітних тарілок різного виду та розміру. Наприклад, велика тарілка для пасти. Ціна такої 215 гривень. Велика тарілка для сервірування. Діаметр такої 31 см. Ціна за одну штуку – 190 гривень. Невеликі десертні тарілки. Діаметр 21 см. У блакитному та жовтому кольорі. Ціна за одну штуку – 100 гривень. Глибока миска, діаметр 16 см. Ідеально підійде для перших страв. Мені більше подобається в блакитному кольорі. Ціна за одну штуку – 110 гривень. Тарілочка цікавої форми. Квадратна. 18 на 18 см. В двох кольорах. Країна-виробник цієї серії посуду – Румунія. Коштує 110 гривень. Тарілка прямокутної форми. 30 на 15 см. Дуже симпатична серія посуду. Ціна 175 гривень. Керамічний невеликий молочник. Об'єм 100 мл. В невелику краплинку. Ціна за одну штуку 65 гривень. Більше – дешевше. До пари невеликі керамічні чашки. Об'єм 80 мл. Кавові. Мають дуже симпатичний вигляд. Ціна за одну штуку 60 гривень. Якщо взяти набір 4 штуки, буде по 54. Соусник на 50 мл. Діаметр 7 см. Ціна такого 33 гривні. Та в більшому розмірі 100 мл. Ціна 40 гривень. Керамічна чашка об'ємом 300 мл. Кремового кольору в невелику краплинку. Виглядає стримано, але дуже гарно. Ціна чашки 90 гривень. Така сама чашка на 220 мл. Ціна 80 гривень. До цих чашок можна підібрати блюдце. Ціна 55 гривень. Блюдечка є різних розмірів. Наприклад, діаметр такого 14 см. Ціна 45 гривень. Керамічний чайник об'ємом 650 мл. Коштує 200 гривень. Десертна тарілка кремового кольору. Діаметр 21 см. Ціна тарілки 110 гривень. Обідня тарілка діаметром 26 см. Ціна за одну штуку 150 гривень. Ціла серія посуду в такому кольорі. Тарілка для пасти 27 см в діаметрі. Ціна 200 гривень. Білий керамічний чайник у невелику краплинку. Об'єм 650 мл. Ціна чайника 200 гривень. До пари можна придбати чашку. Об'єм 300 мл. Ультрамарин. Ціна чашки 90 гривень. І в меншому розмірі – 220 мл. Ціна 80 гривень.
Дуже цікава серія посуду з неймовірним дизайном. Глибока тарілка. Діаметр 21 см. Незвичний колір вибраний для посуду. Ціна тарілки 200 гривень. Десертна тарілка діаметром 20 см. Ціна 140 гривень. Чашка об'ємом 300 мл. Дуже яскрава. Ціна чашки 90 гривень. Також чашечки для кави. Об'єм 80 мл. Ціна 60 гривень. Колір біруза та зелений. Невеликий соусник. Об'єм 50 мл. Ціна 33 гривні. Та в іншому кольорі. Ціна аналогічна – 33 гривні. Прямокутна тарілка зеленого кольору. Розмір 12 на 19 см. Ціна тарілки 95 гривень. Глибока миска із скошеним краєм. Об'єм 750 мл. Всередині зеленого кольору невелику краплинку та чорний ззовні. Ціна такого салатника 200 гривень. Невелика кавова чашечка біжевого кольору в краплинку. Об'єм 220 мл. Коштує 95 гривень. До таких симпатичних чашок можна придбати блюдце біжевого кольору із золотим краєм. Ціна 65 гривень. Чашка в більшому об'ємі – 350 мл. Коштує 140 гривень. В біжевому та сірому кольорі. Така форма чашки мені більш практична, тому що в ній чай остиває довше. Ціна 140 гривень. Дуже цікава тарілка. Діаметр 27 см. Має невеликий бортик. Ціна тарілки 190 гривень. Глибока тарілка діаметром 20 см. Є в двох кольорах. Темно та світло-сірий. Ціна 150 гривень. Також глибока тарілка меншого розміру. Діаметр 15 см. З високими бортиками. Ціна 110 гривень. Цікава керамічна тарілка. Неправильної овальної форми. В зеленому кольорі. Ціна 180 гривень. І в меншому розмірі. Ціна 180 гривень. Керамічна десертна тарілка. Діаметр 21 см. Ціна 130 гривень. Дуже схожа тарілочка коричневого кольору. Діаметр 22 см. Коштує така тарілочка 135 гривень. Симпатичні салатники. Об'єм 520 мл. Зверху мають кольорову смужку, яка вдало поєднується із сірим кольором внизу. Ціна 100 гривень. Порцелянова обідня тарілка. Діаметр 27 см. Із малюнками риби, рака тощо. Ціна обідньої тарілки 170 гривень. Також в цій серії є тарілки меншого розміру. Діаметр 20 см. Ціна 105 гривень. Глибока тарілка діаметр 20 см. З різними малюнками.
Ціна глибокої тарілки 135 гривень. Та глибока миска. Діаметр 14 см. Висота 7. Коштує 100 гривень. Мені сподобались ось такі звичайні тарілки. Сірого кольору, однотонні. Обідня тарілка діаметр 25 см. Ціна 100 гривень. Обідня кругла тарілка. Має цікаву форму. І ціна на неї дуже приємна. 60 гривень. Обідня тарілка діаметр 25 см. Коштує 105 гривень. Всі ці тарілки є в різних кольорах: білому, світло, темно-сірому, блакитному та навіть чорному. Глибока тарілка. Ціна 90 гривень. Красива миска. Об'єм 600 мл. У сірому та коричневому кольорі в невелику краплинку. Ціна миски 120 гривень. Тарілка для пасти. Всередині біла, а зовні сіра. Ціна 129 гривень. В такому дизайні глибока миска. Діаметр 15 см. Ціна 120 гривень. Глибока миска діаметром 11 см. Такий дизайн виглядає дуже просто, але симпатично. Ціна 60 гривень. Набір бульйонниць. У наборі 6 штук. Об'єм 250 мл. Ціна набору 500 гривень. Скляний салатник з пластиковою кришкою. Діаметр 17 см. Зручно та практично. Ціна салатника 170 гривень. Салатник з білою кришкою, більшого розміру, діаметр 20 см. Ціна 220 гривень. Чашка з подвійними стінками. Об'єм 350 мл. Ціна 180 гривень. Є чашки різного об'єму. Найбільша 450 мл. Ціна 210 гривень. Та об'єм 200 мл. Ціна 150 гривень. Невеликий скляний салатник. Діаметр 14 см. Ціна такого 57 гривень. Набір салатників. 6 штук по 12 см. Ціна набору 200 гривень. Великий скляний салатник. Діаметр 26 см. Ціна такого 160 гривень. Невелика керамічна чашка. Об'єм 250 мл. Із симпатичними малюнками тваринок. Зайчик, лисичка, пінгвін, ведмедик. Ціна чашки 85 гривень. Керамічна чашка. Об'єм 320 мл. У двох кольорах. Ціна 80 гривень. Скляна чашка цікавої форми. Об'єм 270 мл. Коштує 50 гривень. Звичайна скляна чашка. Об'єм 260 мл. Ціна 45 гривень. Скляна чашка цікавої форми.
Об'єм чашки 290 мл. Ціна 85 гривень. Набір керамічних кольорових чашок. У наборі 4 штуки. Об'єм 250 мл. Ціна такого набору 200 гривень. Ось так чашечка виглядає поближче. На жаль, відсутня ручка. Набір керамічних кольорових чашок, які трохи відрізняються від попередніх. Об'єм 280 мл. І та сама проблема – відсутня ручка. Чашка без ручки – це вже не чашка, це стакан. Ціна набору – 280 гривень. Керамічна чашка зеленого кольору. Висота 10 см. Об'єм чашки 345 мл. Ціна 100 гривень. Невеликі скляні вазочки для квітів. В асортименті. Ціна кожної 35 гривень. На склі можливі різні візерунки. Скляний чайник для зварювання чая. Об'єм 1,5 літра. Має зручну ручку. Ціна чайника 220 гривень. Дуже красивий скляний чайник. Об'єм 1,3 літра. Його можна використовувати на газовій та електричній плиті. Дуже стильно виглядає. Продається у коробці. Ціна чайника 530 гривень. Скляний заварник для чаю French Press. Об'єм 0,8 літра. Продається у коробці. Ціна такого 350 гривень. Заварник для чаю з металевою підставкою. Також доволі непогано виглядає. Ціна такого 300 гривень. Набір, який складається із заварника для чаю – French Press, об'єм якого 800 мл, та двох чашок на металевій підставці. Продається цей набір у коробці. Ціна 500 гривень. Гейзерна кавоварка. На 3 чашки кави. Підходить для всіх видів плит, крім індукційної. Продається у коробці. Ціна 300 гривень. Також є в чорному кольорі. Така сама кавоварка Гейзер, але тільки в більшому об'ємі. Вистачить на 6 чашок кави. Матеріал алюміній. Зручна ручка з беканіту, який не нагрівається. Ціна 370 гривень. Металевий термос. Об'єм 400 мл. Ось таке має горлишко. І кришку, яку можна використовувати як стаканчик. В блакитному та рожевому кольорі. Ціна 280 гривень. Термокружка. Об'єм 500 мл. Ось такий вигляд має отвір для пиття.
Кольорова гама в асортименті. Ціна 280 гривень. Великий термохлечик. Об'єм 1,5 літра. Кришка закручується. У двох кольорах. Коштує 400 гривень. Великий термос. Об'єм 1,5 літра. З кавовим принтом. Має носик. Ціна 500 гривень. А також в світлому кольорі. Термоглечик. Об'єм 2 літра. В стриманому кольорі. Ціна такого 500 гривень. Якщо вам сподобався даний огляд товарів з метро і ви б хотіли побачити більше, ставте вподобайку та пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд відео. Всім хорошого дня та мирного неба.